Доха, як же ж ми без цього? Звісно, що ми також і про мігрантську кризу теж пане Степане, доброго вечора. Доброго вечора, пані Ксенія. хочеться спробувати на позитиві. Ну наскільки зможемо зараз виролити цю тему в нашу от велику студію? От ви знаєте, кажете, от що нам тут робити, як захиститися від мігрантів? А я от згадую не так давно інтерв'ю. Одна одне з інтерв'ю Романа Безсмертного, де він зазначив про таке, що ну, в принципі, ми потребуємо сили мігрантів. Тому що в нас ну багато людей так у нас багато людей їде з країни? То чому ж не скористатися? Бачите, навіть порахували що їх 6 тисяч. Кожному ну по фаху його звісно ж ніхто не буде соломіть там, вимушувати їх робити те, що вони не вміють. Може так треба сприймати цю проблематику і скористатися цією нагодою? Так не факт Україні близько 8% безробітних власних, і біля 5 мільйонів мігрують на захід в пошуках робочого місця. Некваліфіковані мігранти не знаю, крім. Обтяження бюджету, що може допомогти Україні. Інша справа, коли мова йде про пошуки кваліфікованої робочої сили, яка потрібна на українське будівництво, на стратегію власне створення робочих місць. А в нас такої стратегії немає. Тому я думаю, що це такі розмови досить ну, гуманітарні і позитивні. Правильно треба допомагати людям, але це не є ті люди, які втікають для того, щоб знайти. Правильний спосіб життя це люди, які використовують якості зброї. І, е, власне, Лукашенка це робить як помсту для е, проти Заходу на відповідь на санкції спільно з Москвою. Москва тут приймає активну участь, оскільки сьогодні чи вчора Лавров, здається, прокоментував цю ситуацію, що Лукашенко лише допомагає людям, а Захід винний всьому. Вони обіцяли, хай приймають. Що ж, зрозуміло. Не вдалося з позитивом, але ну, принаймні. Е, е... Для роздумів в нас є про що поговорити та спробували. Так, дякую вам дуже, Степан Гавриш, заступник секретаря РНБО з 2008 по 2011 роки, був частиною нашого подвійного етеру.